Зробити дитячий табір взимку під час війни – це неабиякий челендж. Але діти не повинні втрачати своє дитинство. Цим слоганом ми продовжили створювати найбільший футбольний табір в Україні. Поки світло є, можеш познімати тренерів, то потім будеш. Це заступник директора майбутній. Якщо що, цю безрукавку я взяв в оренду. Я взяв в оренду. Ну, як взяв. Ой. Я тебе зламаю. Зимовий 3D-кемп. На вулиці холодно. Але тут все. Мій парашут розкрився. І я лечу. Буде передчуття дуже якогось шаленого, шалених емоцій. Новорічними пригодами. І справжньою сказкою. Своє нікому. Ми будемо тримати своє, навіть коли бомби, і байдуже, що там будемо тримати своє, будемо тримати своє. Правило номер один на кемпі – не бути космонавтом. Брати гетри. Правило номер два – мати гетри. Щоб були чемні і не їли. Все, що скаже ось ця людина, треба робити. Ніяких правил. Діти не мають втрачати своє майбутнє. І всі учасники мають отримати круті емоції. Посміхатися – максимальний позитив і користь. Буду з вами чесний, відвертий, за тиждень ні одного, за тиждень футболістами не стають. Але наша задача з Олегом Геннадійовичем десь направити в то правильне русло, показати, як можна бути професіоналами. У вас є велика така класна можливість, будучи тут на кемпі і в таких прекрасних умовах, відчути себе тими футболістами-професіоналами, тими дітьми, які є тут. А? І кожен з вас має зрозуміти, що за цей короткий проміжок часу ми маємо створити команду, єдиний колектив абсолютно у всіх аспектах тої діяльності, яка буде у нас на таборі. Тому все у ваших руках, нога, голова, а ми в тому числі і всі ті люди, які є тут. Це тренера, це жінки на кухні, це менеджера, це наша медіагрупа. Всі тут зібрані для вас. Для того, щоб ви максимально провели цей час і максимально взяли користь і в майбутнє. Цей досвід використовували для себе, для кращого свого досвіду. Взимку день набагато коротший, а температура морозна. Тому більшість активностей потрібно проводити в закритому приміщенні. Для різноманіття ми додали лазертаг. Батл з лазерними пістолетами. Команди поділили на групи і розпочали змагання. Діти отримали багато драйву та адреналіну.
вийти на багато вторки. Розвернувся, пішов. Лівий верх. І повалився. Ногу виставляй. Оп! Для гри в кімнатах після тренувань наша команда придумала унікальну гру. Трендець гейм. Тут своя заявка футболістів, трансферний ринок. Отримаю банку плюс 100 трендецького. Картки з рейтингами та ціною футболістів, банк із фінансами та бонусні картки. Рандомний розбір 3 карт. Я собі виставляю. Діти отримали прекрасний інструмент для спілкування та гри разом. А не проведення часу в гаджетах поодинці. На Трендець Кемп є свої надсучасні технічні інновації. Ось це суперзахисні рукавички, які не пропускають воду і холод. Давай, веселіше! Спина! Очі! Голова! Коліна! Спина! М'яч! Також на кемпі ми протестили новий винахід – шапку з нічним баченням. В ній можна тренуватися навіть, коли на полі немає світла. Зверніть увагу на ці тапки-котики. Вони створені для того, щоб у футболістів був кращий апетит. Будь ласка, дайте флагману шатиру! А особливу вашу увагу ми звертаємо на флагманський ноутбук ZenBook Pro 14 Duo OLED. Ця модель може вирішити всі технічні завдання на нашому кемпі. Бразильському радіо. Назвіть, яку професію замінили слово «ним». У тонкому та легкому корпусі ховається вражаюча потужність. Процесор Intel Core i9, 32 ГБ оперативної пам'яті та SSD-накопичувач ємністю 2 ТБ. Також в ньому є дискретна відеокарта NVIDIA GeForce. Ноутбук з легкістю справляється з будь-якими офісними завданнями та підходить для дизайну та монтажу. На ньому можна пограти у будь-які сучасні ігри, а основний 14-дюймовий OLED-екран має приголомшливу передачу кольору. У ZenBook Pro 14 Duo OLED наявний другий екран, що серйозно розширює функції багатозадачності. Ви можете розміщувати на основному екрані програму, з якою працюєте в цей момент, а на другий екран виносити, наприклад, месенджер або пошту. Цей ноутбук працює 10 годин від однієї зарядки і має таку ж величезну працездатність, як наші неймовірні тренери на Трендець Кемп. ZenBook – це просто якийсь винос мозгів. Однією з найбідніших країн світу. На ньому ми закрили зеленню планетну форму. Назвіть країну, де відбувається подія. Назвати країну, де відбувається подія. Що один з самих таких несистемних, один з самих таких бунтарів – це є Юрій Підковський. Тому що я одного разу бачив, як він прийшов з тренування, він сказав, та ні, я махав митися, і він просто ліг спати. А ще мені запам'яталося – мурашки по шкірі,
коли емоції переповнюють, коли хочеться стрибнути вище своєї голови, коли я не знаю, що я роблю. Я це роблю завжди. Робити дітей щасливими, любити гори високими, любити море мокрим, любити щастя щасливим. Але кістяк програми кемпу залишився без кардинальних змін. Ми підлаштували графік під свята та події, але в день відкриття танці тренерів залишилися незмінними. Хоча щоразу вони проходять з непередбачуваним сценарієм. Тренери показують свій максимум, щоб діти відчули розкутість. Кирило Богатир спробував на животі проїхатись до трибун. Але вибив під час трюку плече і 2 тижні лікувався. Але найемоційніший момент – це перемога в танцях найстаршого тренера Андрія Гаврюшова. У попередніх змаганнях він вилітав після першого раунду. Але тут відбувся незвичний сценарій. Діти самі обирають переможця своїми голосами. І Андрій Гаврюшов почав стрімко прориватися до фіналу, сам того не очікуючи. У фіналі він протистояв рекордсмену кемпу, королю танців Олегу Киселю. Але навіть Кисіль нічого не зміг зробити проти Гаврюшова. У підсумку – феєрична перемога з рекордними децибелами підтримки. Діти поважають досвід і вік. І це надзвичайно приємно. Під час зимового трандецкемпу відбувався фінал чемпіонату світу з футболу. Дітей поділили на 2 групи – тих, хто за Аргентину, і тих, хто за Францію. Фінал подарував неймовірні емоції зі сльозами та криками. Яких не було, мабуть, навіть на стадіоні у Катарі.
на крок. І валимо. Добре, молодці. Правильно. Скинув. Лівий верт. Хоп. Браво. Оп. Добре, молодчина, дістав, не клади корпус нікуди. Чув мене? Не завалюйся корпусом, все розвернувся на прямому корпусі і тоді приймаєш рішення. Зрозумів? Навіть під час війни футбол в Україні не зупиняється. Ми зробили Трендець-кемп, де діти можуть прийти, займатися футболом, грати в турніри та насолоджуватися спокійним, мирним життям. Але поки в Україні професійний футбол на паузі, є чемпіонат, де футбол грають завжди. Англійська прем'єр-ліга. Там робиться справжнє божевілля. Футбол в Англії грають за день до Нового року і день після Нового року. Здається, там взагалі ніколи не відпочивають. На парі-матч ти можеш зарядити на поєдинки англійської прем'єр-ліги. І, можливо, дуже скоро там буде грати Михайло Мудрик. Пиши у коментарях, в якому футбольному клубі ти хотів би побачити Мудрика у 2023 році. Ну а за лінком у прикріпленому коментарі під цим відео ти можеш зарядити на матчі англійської прем'єр-ліги. Коли настає цей день, всі діти нервують. Перевірка кімнат на чистоту та охайність – це справжній челендж і для дітей, і для вихователів. А тут так опа, і непланова перевірочка. Це зальон ставка. Просто вітер ішов. 8 балів. Є куди рости. Я ще в шкафи не дивився, Аліса. Що за покемон бігає? Що за покемон? Ти, молодчинка. Опа-на! А тут трошечки такі, 50-50, ні? Ти вже? Тут все прибрано. Норма. Пацани, десяточка. А чому не мають бою? Так, секунду. Ми прийдемо через 15 хвилин. Вони могли більшою компанією прийти. А що тут запечує їсти на ніч? Так можна? Цукерки? Ооо, солодку вже видає. Юра, дуже негарно, Юра. Так, це він хотів. Це Юра. Фу, Юра, Юра. Все, добрий вечір. Перевірка кімната, чистоту. Тимур, чому кульок? Добрий вечір. Ой, Боже! Ну, по запаху я скажу, молодці. Смертельний номер. Туалет. Хлопці, там крові. Давай, чуть-чуть, давай, я ще раз. 10 з плюсом ставлю. Ну хто? А чому за 2 кракс? Там. Мама, є бутилка валяється. Стік валяється чи пляшка, стаканчики, це носочки. Як це приїхало, воно тут було? Воно там вже. А що це? Молодчинки. Власне, саме чесно приїхало, саме класик складений. Ви навіть тривали на ліжку. Вираділи. А чому вираділи? Яка це година? 22:40. Укусі мені пчела, як то говорив один. Да, пацани, а хтось хоче заснути, відпочити, бо завтра день незвичайний. Що будемо робити? Я б їх штрафував, але можу дати їм якийсь шанс останній, а завтра їх точно штрафувати. Класна піжама. Як спиться? Все добре? Чистота. Правда, як сподобалося там все? Все чисто. Ставлю 10 з двома плюсами. Молодець, браво, браво. Я прискачаю. Але найбільш емоційний момент табору – це неочікувана зустріч маленького футболіста зі своїм татом, який з фронту на годинку завітав до табору. Коли будеш біля мене йти, пробач мені те, пробач мені ще, пробач мені,
пробач мені. Хату батькам. На щоб зробити стадіон в нашому місті. Ну, хочу Ламборгіні. Куплю спочатку собі машину, потім папі з мамою ще одну. Куплю собі, напевно, нові бутси, такі добротні, щоб грати до кінця кар'єри в них. Я би перекинув на ЗСУ. Кожного дня кожен учасник табору дякував Збройним силам України за мужність, силу та героїзм. ЗСУ – це наші супергерої, які воюють також і за дітей. За майбутнє України, яке буде відбудовувати країну та робити її квітучою. Кожна дитина – це унікальна історія. Матвій Гейко перебував у Польщі і сам збирав кошти на поїздку до Трандецькем. Народження завжди, якщо на щось збираю, літом починаю і зимою там на Новий рік, на Різдво закінчу. І так все склалося, що в мене зібралися гроші і приїхав сюди. Я літом побачив відео про Трандецькем, що тут проходить такий лагер. І я дуже чекав, поки появляться заїзд на зимовий Трандецькемп. Я вирішив, що ОПС мені не потрібно, бо я можу там до друзів також піти пограти, що краще сюди приїду. Восьмий день діти роз'їжджаються по своїх містах та домівках. Що ми тільки не робили з тим хлопцем? Що ми тільки з тим хлопцем не робили? 5, 6, 7, 8. Перший раз. Ні одного дня не буває без духу. Це дуже важко було. Це був такий крок. Ми запрошуємо їх на літній табір. А тренерів збираємо за окремим столом. Родина, родина, від батька й до сина. Тренери проводять з дітьми в день 14 годин поспіль. А крім тренерів є кухня, прибиральниці, адміністратори, медіавідділ та інші важливі частини великого табору. Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. Тому, коли в нашій прибиральниці народжується внук, ми всі разом вітаємо та святкуємо цю емоційну подію. Малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Ще нам братцям. І таких історій у таборі десятки. Хтось приїхав з-за кордону, комусь потрібно заслужити путівку хорошими оцінками в школі. Дехто приїхав з міст, які недалеко від фронту, а хтось втратив батьків на війні. Слава!
всі ці діти мають індивідуальні таланти. І наша ціль – зробити середовище, де вони стануть кращими, самостійнішими. Та легше комунікуватимуть зі всім світом. Фінальний вечір – це останній емоційний хук. Світло, звук, нагородження та відомі гості. Кожна дитина має відчути себе зіркою та в центрі уваги. Другий Трандецькемп і перший заїзд, він пролетів просто миттєво. Ми познайомилися з багатьма дуже талановитими, цікавими дітьми, з вашими батьками. Наші тренери максимум давали від себе, що могли. Теплої душі я вам заздрю, бо в моєму дитинстві такого не було, і я про таке тільки мріяв. Тренуйтесь, багато тренуйтесь, кожен день працюйте над собою, прогресуйте, і у вас все буде. Який момент вам запам'ятався найбільше в вашому житті під час футбольного матчу? Напевно, я ніколи не забуду, коли я був на Євро з Андрієм Миколаївичем Шевченком, і я мав дебютувати. В одній четвертій проти Англії я стояв на заміні вже виходити, я стояв 5 хвилин, м'яч так і не вийшов, і гра закінчилась. Я так і не дебютував на Євро. І, напевно, цей момент я запам'ятав на все життя. Яку футбольну нагороду ви би хотіли отримати наступним? Серйозну нагороду, то можна посперечатися за Golden Boy. Яка би була ваша реакція, якщо б Рональдо перейшов в Шахтар? Спочатку був би шок. Але ми маємо дуже хороших футболістів, і тому нам не потрібен зараз Роналдо. Ого! Не потрібен Роналдо. А які у вас відносини з Модриком? Дуже теплі. Він мій друг. Ми завжди спілкуємося, завжди на зв'язку і в кімнаті разом живемо. Зараз він відпочиває з сім'єю, тому зараз на зв'язку тільки. Судаков і Мудрик з самого дитинства грали в одній команді, дуже багато передач віддавали один одного. Ти завжди був фактично в софітах Мудрика, які завжди про нього говорили, там 16-17 років, це суперталант. Ти був біля нього, я навіть пам'ятаю, ми одну фотографію зробили в аеропорту, коли ви були двоє. Чесно кажучи, Судакова я тоді взагалі не знав, а про Мудрика вже всі говорили, але зараз двоє грають в збірній і в Шахтарі. Як було дружити з людиною і грати з людиною, про яку всі говорили, але з тебе не помічали, мабуть, не заслужено в той час. Хоча ти з багатьма тренерами говорили, ти дуже багато виділявся, і ти перший потрапив в збірну України швидше за Мудрика. Я не сильно приділяв того уваги, я тільки працюю, і я знаю, що я роблю на футбольному полі. Міша знає, що йому треба робити на футбольному полі. Тому це нормально, є зірки, є такі футболісти, як більше хтось грає на роялі, хтось носить роялі. Так усюди, в футболі також. І, наприклад, зараз Аргентина виграла чемпіонат світу, всі кажуть, що Месі виграв чемпіонат світу. Але я можу виділити багато футболістів, такі як Ді Марія, такі як Макалістер, той саме, які робили великий обсяг роботи, воротар. Мартін, це футболісти, яких мало хто помічає, але вони роблять велику роботу. То, може, мене треба теж так само записати до тих футболістів. Зимовий Трандецькемп проходить у зимовий час магії та дива.
колядуємо і віримо в те, що 2023 рік... принесе нам перемогу, добро, радість та квітучий настрій. І в цей момент хочеться кожному сказати: дякую за все, що є, і дякую за все, що буде.